У це несила повірити, але Москва знову горить. І не лише Москва. Про пожежі на болотах Вже напевно традиційно будемо говорити у цьому випуску, друзі. Ви на «Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Поїхали. Ну от ніколи такого не було, і от знову горить російська столиця. Пожежа сталася у будівлі в арожейному пірівулкі. Площа загоряння 15 квадратів, і з вікон валив густий чорний дим. Рух перевулком частково перекрили пожежу вже за якийсь час ліквідували. Що ж було у цьому будинку? Що стало причиною загоряння та чи є постраждалі? От на ці всі питання у російських чиновників, звичайно, відповідей немає, друзі. Ну як точніше що вони є, просто звітувати перед глубінним народом ніхто не збирається. Як власне і в ситуації з іншою пожежею в Алтайському краї, у місті Смазніва завжди дивуюся, насправді, з їхніх назв, але менше з тим. Так, от у цьому Смазнєво спалахнула підстанція. У результаті розгерметизації резервуару загорілося масло на платформі трансформатора. Гасять вогонь 14 осіб і 5 автоцистерн. Також до місця аварії їде пожежний потяг. Про це принаймні повідомили в екстрених службах. У наслідок пожежі відключили енергопостачання по усьому округу. Енергетики обіцяють відновити подачу світла не раніше аніж через 2-3 години. А от про постраждалих інформації, як завжди, немає. Нігоже, напевно, рабів засмучувати плохими новостями. А їх немало, друзі. Ну, от, наприклад, цієї ночі горів енергетичний об'єкт у Білгородській області. За даними місцевих каналів, спалахнула підстанція неподалік Волхова. На неї з дрона скинули вибухівку. Повідомляється про одного постраждалого. Гладков заявляє, що відключень світла не було. Який саме енергетичний об'єкт горів, невідомо, але певно, якийсь важливий, якщо там завуальовано про нього говорять. До цього напередодні горіло і у Нижньому Новгороді. Там сталася пожежа на заводі Красная Етна. Він виготовляє вироби для кріплення. Ані про причини вогню, ані про постраждалих влада, звичайно ж не повідомила. Певно, щоб знову ж таки паніки не було. Ну і навіть це не все. Потужна пожежа спалахнула у Новосибірську, друзі. Там загорілася центральна клінічна лікарня. Рятувальникам довелося евакуювати понад 100 осіб. Вогонь поширився на площі 1,8 тисяч квадратних метрів. До моменту прибуття пожежних у лікарні горіла покрівля по всій площі. Постраждалих, нібито немає. Чому загорілася ця будівля? Чиновники не вважають за потрібно розповісти. Останнім часом в Росії значно зросла кількість пожеж у різних будівлях, підприємствах, ну і так далі. Наприклад, вночі, 1 червня, у місті Нагінськ Московської області сталася сильна пожежа на парковці. Згоріли десятки автомобілів. А 30 травня сталася пожежа на території заводу з виробництва фармацевтичної продукції у московській області. До цього державу агресора охопили лісові пожежі, які були настільки масштабними, що вщент вигоріли цілі населені пункти. Щоб ви розуміли, міністри і глави регіонів влітали на гелікоптерах, проводили рейди і перевірки, а потім щось все заглохло. Чи отримали місцеві компенсації також невідомо. Путін, звичайно, про всі ці пожежі знав, але навіть не захотів офіційно відреагувати чи відправити бодай відповідальних у відставку. Ви на фабриці новин, не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк цьому відео і залишити коментар. Що ви думаєте про все це, друзі? Пишіть всі коментарі читаю. Побачимось.